Олена Мітіна вимушено залишила рідний Бахмут восени 22-го року, коли лишатись там було вже нестерпно і вкрай небезпечно. Виїхали вже з самого пекла. Там уже жити неможливо було. Уже, можна сказати, останнє ми виїхали. Нас попереджали, що можна взяти там дві сумки, наприклад. Ну, що можна взяти? Дома нікого не залишилося. Залишилось тільки все майно. Все те, що згоріло, зруйноване, розбите. Як сказати, нічого не залишилось. Все залишилось вдома. Все життя залишилось там. Майже рік прихистком для жінки та інших переселенців з Бахмуту служила місцева школа у Протопопівці. Коли постало питання про повноцінне відновлення навчального процесу у 23-му році, керівництво громади прийняло рішення облаштувати місця тимчасового проживання для переселенців на базі колишнього міжшкільного навчально-виробничого комбінату у Войнівці. Разом з Оленою у відремонтованій кімнаті проживає ще Людмила із сестрою та донькою. Дочка зразу устроилась на роботу, швачкой працює. Живемо в Войнівці зараз. Ну що, живемо, нічого, все добре. Ждемо закінчення війни, дуже чекаємо. Наразі в будівлі облаштовано три кімнати, де можуть одночасно проживати 15 осіб. Є простора кухня, туалети та душ. Частину обладнання надали міжнародні організації. МОМ допоміг нам постільною білизною і ліжками. Актет – це техніка, 10 квітня – це засоби гігієни, техніка також була, і ЮНІСЕФ – це була техніка. І посуд вони надали, а ремонт і всі такі мебель, шкафи, тумбочки, обладнання на кухню, шкафи на кухню, то це все за рахунок приютівської селищної ради. З ремонтом допомогли місцеві сільськогосподарські підприємства. У планах керівництва громади провести реконструкцію будівлі. Сільськогосподарські підприємства надали фінансову допомогу і був зроблений первинний ремонт для того, щоб люди могли сюди заїхати. Є в наявності в нас проєкт на реконструкцію, повністю на реконструкцію приміщення міжшкільного комбінату в наявності, відповідно, розміщений на всіх необхідних платформах. І при можливості, якщо ми знайдемо відповідне фінансування, то це приміщення буде повністю реконструйовано під всі сучасні вимоги, під всі сучасні стандарти. Після реконструкції в будівлі можна буде розмістити 25 людей. Загалом на території громади зареєстровано понад 800 вимушено переміщених осіб. На думку голови місцевої ради ВПО, тут створюють належні умови для проживання та інтеграції переселенців. Це тут дуже гарна допомога людям, які залишились, на жаль, без нічого. Приїхали з одною сумкою. Зараз вони можуть тут відчувати себе як люди. Куди не постукаєш, ну скрізь всі двері відчинені. Ну, це ми навіть здивувалися. Ну, якщо чесно, ми здивувалися, бо ми думали, що буде якось, ну, не так просто. Зробити якусь довідку, якусь допомогу на початку нашого переїзду, це було дуже просто. І, ну, скрізь люди розуміють нас, і від цього легше. За півроку нинішні мешканці шелтеру вже обжилися. Планують облаштувати присадибну ділянку. Тож при нагоді попросили придбати садовий інвентар. Прагнуть вирощувати квіти, намагаючись з оптимізмом дивитися у майбутнє, незважаючи на всі втрати. Ти гарно тут, і ми дуже дякуємо, що нас так влаштували, все. Але, самі розумієте, душа і півсерця там. Кажуть люди, розуміємо. Я сама до кінця не розумію. Мені кажеться, це кіно, і воно колись закінчиться. Ну, нічого. Це все. Будемо оптимістами.